Сусідські розбірки. Болгарія може заблокувати вступ Македонії до ЄС через відомого революціонера. Чим у Скоп'ї не догодили офіційній Софії, розкаже Олена Абрамович. Північна Македонія буде в ЄС. Шлях до приєднання країни відкритий, були переконані в Брюсселі. Уже навіть дату початку переговорів затвердили – 17 жовтня. Утім, з'явилася чергова перепона. Сусіди македонців, болгари, пообіцяли ветувати рішення, доки країни не з'ясують кілька спірних історичних моментів. Болгарія завжди підтримувала європейську перспективу для країн Західних Балкан, включно з Північною Македонією. Та ця підтримка ніколи не була безумовною. Від Північної Македонії вимагають визнати революціонера Гоце Делчева етнічним болгарином. Він – національний герой обох держав. Вів визвольний рух балканських народів проти Османського іга. Аби вирішити спірне питання про приналежність Делчева, навіть створили спільну болгарсько-македонську комісію. Але після того, як днями президент Північної Македонії назвав революціонера македонцем, питання стало руба. Наша позиція чітка. Для них важливо бути прийнятими до євроспільноти, але вони повинні усвідомити, все залежить від них і не може бути зроблено нашим коштом через підміну історії. Інструментів для того, щоб блокувати Скоп'я, у болгарів достатньо, заявив прем'єр країни. Тож після розв'язання історичного конфлікту з Грецією щодо своєї назви, тепер Північній Македонії доведеться порозумітися із болгарськими сусідами. З Брюсселя Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».